Одне з найголовніших – це електронний квиток, це легалізація всіх перевезень. Тому що, коли ми запровадимо електронний квиток, ми будемо бачити не якісь там віртуальні цифри доходів, віртуальні цифри перевезених пільговиків, ми будемо бачити чіткі цифри. От, на сьогоднішній день карточки для електронного квитка вже виготовляються. Валідатори вже виготовляються. Ми сподіваємося до кінця року, що цей проєкт у нас вже, він не просто розпочнеться, його можна буде на нього глянути вже і пощупати руками. Ми очікуємо буквально протягом найближчого місяця ще отримати 5 тролейбусів на автономному ході, які ми запустимо на ці маршрути, де є великий пасажиропотік, там, де приватний перевізник не справляється з пасажиропотоком. Крім того, в нас заплановано придбання в лізинг 10 великих автобусів. Це буде робитися вже в наступному році.